Власне, на Донеччині зараз тривають найзапекліші бої. Про це і президент України казав. Найжорсткіші бої наразі тривають на Донеччині, але українські захисники всюди зміцнюють свої позиції. Я зараз зацитувала президента України. Ну і сама знаю від бійців про те, що дуже жорстокий характер цих боїв, і ворог теж чинить супротив. Розкажіть, будь ласка, що відбувається? Дійсно, у нас відбувається на Донеччині. На Бахмутському напрямку, північніше і південніше Бахмута, ворог продовжує тактику вогневого валу, коли просто теорія знищує всі будинки, всі будівлі, там всі населені пункти, які є в цих районах, і методично відпрацьовує кожну хату, кожен там, не знаю, кожну посадку, все, що можна відпрацювати, і додатково застосовує великі кількості, скажімо так, велику кількість груп піхоти, тобто пробують атакувати ново так званими новоствореними, новомобілізованими одноразовими солдатами. Це так само вони їх називають. Тому надзвичайно складна ситуація, але мілі дії Національної гвардії, Збройних сил України дають їм відсіч, тобто не просуваються ворог, а несе величезні втрати. Насправді дуже дивним є те, що вони сконцентрували величезну кількість бронетехніки, артилерії і найманців. Ну, основою, скажімо так, їхнього наступу складають найманці, ПВК «Вагнер» на цій ділянці фронту. Дуже дивно виглядає у зв'язку, враховуючи їхні провали на інших фронтах. Чесно кажучи, мало видно логіки. Єдине, що це може бути хворобливі амбіції бункерного недодиктатора, який хоче хоч щось десь якось якусь галочку поставити до якоїсь чергової дати. Ми вже можемо констатувати, що до будь-якої дати він не може виконати свої обіцянки, поставлені публічні задачі. Він вкотре наступає на те, що він визнає свою безсилість, слабкість і провали величезної толпи бандитів, вбивць і негідників, яка називається російська армія. Тому нам треба своє робити, нам треба захищати нашу землю, звільняти наші території. І чим більше ми збережемо українських солдат, і чим більше перемелимо окупанта, тим швидше буде наша перемога. Володимире, ми так розуміємо, що після звільнення Харківщини феєричного ворог тут уже дуже концентрується і, як кажуть, зубами вгризається в це все. Чи тактика застосовується з нашого боку та сама, чи ми реагуємо на нові виклики? Ну, тактика ворога дуже близька до того, що була. Тобто вони єдине, що намагаються, це більше і більше копіювати тактику українських сил на початку літа. Дуже багато використовує квадрокоптерів, дронів і, ну, так само використовують артилерію, але їхня артилерія не настільки точна, як там, наприклад, артилерія, яку надають нам західні союзники, яка стоїть у нас зараз на озброєнні в основному, ну, яка там нищить ворога. Вони накривають більше квадратами, більше масовістю беруть, тому і от, власне, і назвали цю тактику ворога вогняний вал. Дуже сильно змінюється з кожним днем, з кожним тижнем в ситуації на війні, все більше і більше війна стає війною технологією. І єдиною складовою, яка є у російської армії в цій війні, вони взяли з Радянського Союзу тактику не жалкувати солдатів, тобто відправляти їх на вбивство, на вірну смерть, і дуже мало хто повертається там з перших таких штурмових атак, штурмових груп, так, щоб вони навіть не встигли розказати комусь своїх, як їх кинули просто як наживку. Контактні бої теж мають місце, ви кажете про штурмові групи? Не почув, дуже перепрошую. Контактні бої. Вони тільки вогневі вали застосовують, чи в контакт вступають? Дійсно, є бої, вони дуже мало, тому що це, зрозумійте правильно, коли ми бачимо ворога, це значить, вже не допрацювали. Тобто ми пропустили наші розвідники, аеророзвідники. Ця артилерія не знищила, тобто вони підібралися, там, змогли підібратися до контактного бою. Те, що стосується оборони. Дійсно, вони застосовують найманців для штурмових дій. Тут є і переваги, і недоліки, тому що найманці добре розуміють свою справу, тобто вони свідомо йдуть, вони там мотивовані грошима, але з іншої сторони вони
не мотивовані помирати. Тобто, як тільки вони відчувають реальну небезпеку, коли по ним іде прицільний вогонь, або коли їх оточили, коли їх взяли під там вогняний контроль, скажімо так, коли там їхнє укриття, наприклад, наша піхота бере, то вони намагаються врятувати своє життя, здатися в полон, якось рятуватися. Тому у них нема мотивації помирати за ті кошти, які їм платять. Або, ну, власне, коли це зеки, коли це найманці, у них нема ніякої там ідеї, вони хочуть єдине, що кошти, тому ставляться до цього як до роботи. Володимире, а чому головні зараз напрямок для наступу, головна мета для російських окупаційних військ, саме Бахмут і Авдіївка, на вашу думку? Для мене це так само політична загадка, тому що провали на інших ділянках фронту, ну, це більше і більше будуть усугублятися, тому що на цій ділянці фронту перемелюються, переорюються значні підрозділи, значні сили і піхоти, і артилерії ворога, і боєприпасів ворога. Чому вони настільки сконцентрувалися? Єдине, що пояснюється, це хворобливими бажаннями, повторюю, цього диктатора, який хоче поставити якусь галочку в якомусь там на якійсь карті, але насправді у нього нічого не вийде.